тобой везде неизменно. Пусть будут танцы, здесь не пускаем груз. Пусть польется пляс и формат слетит. Музыка людей, вот мой габарит. Праздник жизни нам и улыбок строй. Ты готов со мной эту песню пой? Танцуй, мама, я танцую. Под нашу басую, папа, не жди дома. Басую, папа, не жди дома. Я уже не Всім добрий вечір. Ви дивитеся онлайн пост-шоу проекту «Холостяк», найочікуванішого проекту цієї весни, найочікуванішого і найпопулярнішого проекту всієї країни. Я Григорій Решетнік, радий вас бачити, чути. Ну що ж, ще мерщі, всі до телефонів, всі на офіційну сторінку нашого проекту «Холостяк СТБ», радий бачити. Радий вас зустрічати. Я нагадую, що зараз в ефірі телеканалу невеличка інформаційна перерва, вікна, новини, а у нас по шоу, у нас є 45 хвилин до церемонії троянд, до кімнати спілкування, аби поспілкуватися з вами про ваших фавориток, про ваші очікування, про ваші прогнози. Отже, радий вас бачити, сподіваюся, всі здорові, щасливі. Я знаю, що кілька свят і цього тижня, і сьогодні ми вшановуємо пам'ять, тому всім величезного натхнення, відданості історії, всім захисникам величезне дякуємо, ви святі люди, але сьогодні говоримо про кохання, сьогодні говоримо про романтику. Отже, залишилося четверо дівчат і один головний герой – Макс. Я нагадую, що це онлайн-пост-шоу завдяки сучасним технологіям. Ви стаєте головними героями. У нас всього вже 40 хвилин і у мене сьогодні одразу два супергостя. Дуже скоро до нас приєднається телеведучий та психолог Дмитро Карпачов та директорка творчої студії СТБ, яка створює проєкт «Холостяк», Анна Калина. Тому готуйте свої запитання. Я думаю, ви навіть можете готувати блокноти, занотовувати поради справжніх професіоналів. Вони щиро, відверто ділитимуться. І я дуже їм вдячний за те, що вони погодилися взяти участь вже в традиційному онлайн-пост-шоу, але такому популярному. Отже, вітаю вас і читаю ваші повідомлення. Пишіть, звідки ви і хто ваші фаворити? Вже традиційно. О, наш, Дана уйдет, Дана... так, ну тут такі не зовсім приємні речі. Дана ужасна, Віка піде скоріш за все. Даша топчик. Даша, я думаю, або Віка покине. Аліна, так, Аліна минулої серії залишила проєкт. Аліна, ти супер, без тебе випуски ні про що. Григорій Красавчик, дякую вам дуже. Дякую, ще збираємося. Я нагадую, що в нас зараз є час, аби підготуватися до церемонії троянд. Будьте з нами, це онлайн-пост-шоу, найпопулярніше пост-шоу всієї країни, і ви маєте дізнаватися все першими. Я нагадую, що наше пост-шоу дивляться холостячки, холостяки, нинішні, колишні. Всі з нами. Напишіть, будь ласка, як вам здається, хто сьогодні залишить проєкт «Холостяк»? Хто не зможе познайомитися з батьками Макса і з родиною Макса? Гріша, привіт! Так, Алінко, вітаю! Я казав, що всі-всі-всі дивляться, Аліна дивиться. Гріша, ви огонь, Даша, огонь. Дякую, бачите, я і Даша, огонь. Крістіна, виграє, я виділа, блондинка. Хто йшов, ще ніхто не йшов. Нагадую, що церемонія троянд розпочнеться десь за 40-45 хвилин. А поки ми зустрічаємося тут, аби підготуватися, аби знати ще більше і аби ділитися одне з одним
досвідом. Отже, хто піде? Ілі Крістіна, ілі Віка, Даша, але сердечко, я думаю, що це ви пишете. Ви поточнюйте. Давайте зараз запитання, хто, на вашу думку, покине сьогодні шоу? Хочеться, щоб Віка пішла, але від Макса не знає, чого очікувати. І Даша гарненька, Крістіна уйде. Аліночка, ти б мала бути у фіналі, хтось пише. Кохана передає вітання, підтримуючи мене з сусідньої кімнати. Я вже традиційно ці квіти всі дарую вам, дорогі жінки. Дорогі мамочки і всім-всім-всім люблячим жінкам, дякую, що ви є, пасибі вам за все. Я від себе хочу сказати, що знайомство з батьками – це справжній іспит, не лише для дівчат, а й для чоловіків. Ти хвилюєшся як вперше про свою історію знайомства з майбутніми другими батьками, з батьками моєї Христинки, я розкажу впродовж сьогоднішнього шоу, а поки ви пишете ще свої побажання, чому не показали момент Крістіни з Максом в ліжку. Я не знаю, про який момент йде і де ви побачили ліжку. Хочу, щоб ушла Даша, ну, уйдет, наверное, Віка. Немає там достойних. Дана уйдет, Віка, Даша крутая, Дана і Віка, Даша. Даша покидає, хай, ви дуже кльовий. Гріша, Аліночка, дякую, підтримуєш мене, спасибі. Буду радий бачити тебе у наших пошоу. Віка не пара, 100%. Віка, возможно, Крістіна. Віка хай йде англійську вчить. Думаю, уйдет Вика или Кристина. В финале, думаю, будет Даша и Дана. Кристи уйдет. Кристина разочаровала. Вы лучшие. Дякую вам дуже за підтримку. Ну що ж, дуже багато думок розділилися. Напружена серія. Я нагадую, що попереду церемонія троянд. З кожною серією Максу все складніше робити вибір. І сьогодні, дивлячись серію, я хочу заочно подякувати усім батькам, наскільки вони переживають, наскільки вони справжні, наскільки вони виховані, які чудові сім'ї, які чудові родинні цінності є в українських сім'ях. Дай Бог усім здоров'я, бережіть одне одного, бережіть других половинок. Якщо ви знайшли, якщо ви визначилися зі своєю половинкою, не сваріться, знаходьте час, аби бути єдиною командою, рухатися в одному напрямку, підтримуйте одне одного, народжуйте діток, це дуже-дуже важливо, і цінуйте ось це справжнє, яке несе проєкт «Холостяк». Ми даруємо вам цінності, даруємо чоловікам ідеї, як влаштовувати справжні побачення для коханих жінок, прививаємо вам цінності справжнього. Сьогодні дуже сподобалося Максу знайомство з батьками, ви в цьому переконалися, і дівчата, ми це все завдяки батькам, святим для кожного з нас людям. Величезний низький уклін вам, дорогі батьки, від імені Григорія Решетника, від усіх нас. Будьте здоровими, будьте щасливими. Ми вас дуже-дуже любимо і дякуємо, що ви нам не лише подарували життя, а віддали все своє життя, всі свої сили для нас. Дуже-дуже дякуємо. Ну що ж, вже готовий я запрошувати до ефіру наших гостей. І першого радий буде запросити Дмитра Карпачова. Я сподіваюся, він вже дивиться наше онлайн-пошоу і зараз буде ділитися своїми порадами. Вони дуже цінні, ексклюзивні сьогодні лише для вас. Отже, так, зараз технічно ми підключаємося. Я нагадую, що сьогоднішня серія не закінчилася і буде обов'язково продовження. Ну а зараз чекаю в ефірі Дмитра. І Вася, він зараз до нас приєднається. Да, Гриша, привіт. Радий вітати тебе. Привіт-привіт. Як чуєш? Як зв'язок? Отлично слышу. Ну, такой у тебя задорний ефір. О чем сьогодні будемо говорити? Ти знаєш, ми говоримо про кохання, незважаючи на всі ті події, які відбуваються за вікном наших осель. Ми сьогодні говоримо перш за все про знайомство чоловіка з сім'ями дівчат. І мені здається, що це відповідально як для нас, чоловіків, і це в чомусь навіть стресово, так і для дівчат. Я знаю, що ти справжній фахівець, ти був у нас експертом в попередніх пост-шоу, в попередніх сезонах, тому ділися своїм досвідом. Ну і хочу зробити тобі комплімент, таке враження, що ти був на всіх побаченнях, спостерігав і кепкою трошечки прикривався, щоб тебе не побачили. Дякую, що зголосився сьогодні в нашому ефірі. Ну і ти знаєш, у мене перше запитання. От наскільки Макс сьогодні
почав з того, що він перед тим, як влаштувати знайомство з дівчатами в присутності батьків, він зустрівся з усіма мамами і вирішив зрозуміти, відчути, наскільки схожі мами з доньками. Скажи, будь ласка, чи взагалі ця приказка, що яблуня від яблуні, варто чоловікам звертати увагу на майбутню тещу і маму? Наскільки це допомагає, наскільки це правильно? Ти знаєш, ну... Так, зараз не чуємо, трошки пропав дім. Може переключись на... Так, не чуємо, завис. Хизуйся стильною кепкою, я принаймні не чую. Так. О, зараз почув вас, ти знову в ефірі. Є таке повір'я, що якщо ти хочеш побачити, якщо ти хочеш знати, як буде виглядати твоя жена там, в 40-50 років, посмотри на те, як виглядить її мама. І це можна сприймати всерйоз, можна до цього відноситися несерйозно. Но я, в принципе, считаю, что неправильно переоценивать роль родителей. Безусловно, познакомиться с родителями нужно, но мне не до конца понятно, почему этому придается столько значения. Ведь семья, взрослые люди, они будут жить отдельно. И получается, угу, что если мы изначально к этому так относимся, мы предполагаем, что эти взрослые люди, родители мужа, жены, будущих мужа и жены, они будут как-то влиять на нашу семью, а ведь это не так. Я считаю, что изначально нужно строить отношения отдельно от родителей. И знакомство с родителями должно носить исключительно формальный характер. Никто из... Ну, в общем, они не должны нравиться друг другу. Например, Макс Дим, не должен нравиться родителям избранницы. Ага, але ти погоджуєшся з тим, що є в нашій країні ментальності, свідомості певний стереотип, що ми маємо дружити там з тещою, з тестем, з батьками, що ми маємо подобатись. Звідки це почалося? Можливо, це з тих часів, коли діти жили з батьками. І мені здається, що пари, і особливо чоловіки, дуже іноді, ну і дівчата, зациклюються навіть на тому, не на другій половинці, а на те, щоб сподобатися саме батькові, матері, витрачають дуже багато енергії. Є совершенно верно. Это плохо, это реальная проблема, что слишком много этому уделяется внимания. А изначально, я думаю, история пошла с тех давних времен, когда дети полностью зависели от родителей. Угу. Даже когда они уже стали совершеннолетними и у них образовались свои семьи, они все равно жили за счет родителей. Родители им помогали. А я считаю, что это неправильно, потому что если ты не способен позаботиться о своей семье, нет смысла создавать семью. Если ты не можешь заботиться о своей семье без помощи своих родителей, либо родителей твоей жены, то, наверное, рано, в принципе, задумываться о создании семьи. Поэтому изначально я считаю, что знакомство с родителями, оно должно носить исключительно формальный характер, потому что все-таки вы будущие родственники потенциальные. Но придавать этому столько значения, сколько принято придавать, это в корне неправильно. Главное, чтобы мужчина и женщина, чтобы вот холостяк и его избранница, которую он выберет, чтобы они друг другу нравились, они друг другу подходили. А подходит ли холостяк маме его избранницы, это вопрос, ну, десятый и, по идее, никого интересовать не должен. Многие мамы, услышав подобную позицию, могут так всерьез к этому отнестись. Как это так? Что значит, что он не должен мне нравиться? Но в этом-то и есть главная идея взрослых отношений. Отношения будут полноценными тогда, когда семьи родителей не смогут влиять на новую семью. А если изначально... зараз вони впливають, Дім? Скажи, от зараз мами хочуть впливати на доньок, перш за все? Я думаю, з чоловіками трошки легше, вони скажуть, мама, я вже там дорослий, а от на доню не для тебе я квіточку ростила, всі ти знаєш. Да, хотят, но этого хотят. Во-первых, мамы, которые не уверены в том, что они как мамы компетентны, они не уверены в том, что они воспитали достойно свою дочь, которая способна без чьей-либо помощи выбрать себе избранника.
Это первое. Тобто вони начебто не довіряють їй, так? Себе не довіряють. Они знают, что они плохо ее воспитали, поэтому она, мягко говоря, дурочка, ни на что не способна. Поэтому без совета мамы она не способна мужа себе выбрать. А это вопрос неправильности воспитания. И еще хотят влиять на это те мамы, у которых больше в жизни делать нечего, в общем. Им делать нечего, им скучно. С мужем она уже обо всем переругалась. Теперь вот новое развлечение. Учить молодую семью уму-разуму. Как борщи варить, как веник ставить, каким хвостом вверх, ну и так далее. А я считаю, что если изначально строятся отношения, где родители влияют на молодую семью, то это отношения, которые ничем хорошим не закончатся. Слухай, дуже цікава тема, і тут, ти знаєш, мабуть, перш за все, хочеться почути якісь поради до мам. От зараз і дивляться нас дуже багато мам, холостячок, холостяків, які там налаштовані зустрічати обранця донечки і вже приготували як іспити. Навіть сьогоднішньої серії деякі мами сприймали як іспит для Макса. Ти маєш підійти моїй доні, тому там мами ставили запитання, нічого не розповідавши про донечку, ставили запитання Максу, щоб він більше про себе розповідав і нічого не питав. Скажи, які можуть бути поради мамі і як доням вести, от як доці поводити з мамою себе? Треба чесно сказати, треба проговорити, треба замовчати. Які можуть бути тут ключові поради? Ми говоримо о взрослих людях. Так. Це ж ми не видаємо замуж 14-літніх дітей, правда ведь? Так, сподіваюсь. Якщо взрослая дочь, вона приходить і говорить: мама, от це мужчина, с которым я хочу попробовать создать семью. Он мне нравится, я его люблю. Это взаимно. Поэтому вот просто с ним познакомься. Нравится он тебе или нет, ну, ты уж прости, мама, но вообще, мне кажется, бестактно маме критиковать серьезный выбор дочери. Угу. Ну вот, а дочь влюблена. Так. У нее чувства, чувства взаимные. И мама говорит: да нет, это все твоя любовь, это полная ерунда, тебе надо вот другого. Ну как вообще так может быть? Это же неуважение к чувствам дочери. Я вот здесь видел комментарий о том, что я говорю ерунду, потому что в реальности все на самом деле по-другому, но реальность-то бывает разной. Это пишут мамы, Дим. Я понимаю, что это пишут мамы, но вот потому у нас в стране и более 60% разводов, потому что мамы лучше знают, как им, их взрослым дочерям выстраивать отношения. А даже если это и так, даже если мамы и лучше знают, нужно понимать, что есть наш опыт. И опыт, это его нельзя навязать. И даже если мама потом будет иметь все основания сказать: ну я же тебя предупреждала, ничем хорошим поначалу это не закончится. Лучше поддержать дочь в ее выборе. Если мама видит, что будущий избранник дочери, ну, не самый лучший вариант. Да, не про нашего Макса, не про нашего холостяка, але таке буває. Да. То здесь лучше все-таки маме быть с дочерью в тот момент, когда в отношениях будут проблемы, и учить ее проблемы решать, а не постоянно макать ее: а я тебя предупреждала, а надо было по-другому. Вот, вот что значит, что ты маму не слушалась. Ведь подобного рода реплики со стороны родителей, они наоборот закрывают дочь от того, що відбувається. І просто мама потім не буде знати, що насправді там відбувається. Дім, чи має якось чоловік впливати, чи хлопець на рішення, чи поведінку батьків майбутньої дружини? Чи він має захищати? Чи все ж таки комунікація має бути і розмова між донькою і мамою? Чи має третій з'являтися суддя, ну, захищати публічно доню, якщо мама каже, що він тобі не пара, що ви маєте розійтися і впливає на стосунки, чи має чоловік виходити на розмову і сказати те, що я тебе люблю, але вибач, не втручайся в наші стосунки. Як мудро поводитися чоловікам? Ты знаешь, я думаю, что это зависит от уровня отношений. Иногда это будет уместно, иногда это будет неуместно, но я думаю, что это больше отношение между мамой и дочерью. И я вот здесь хочу подчеркнуть, не между мамой и ребенком, а между мамой и дочерью. Потому что многие мамы к своим 25-летним дочерям относятся как к детям. А это есть принципиальная разница. Кто передо мной? Передо мной 25-летняя дочь или 25-летний ребенок? Если ребенок, то понятно, ему надо рассказывать, как правильно жить.
А если это дочь, взрослый, состоявшийся человек, то ну, дальнейшие рекомендации, как жить, они могут носить очень такой условный характер, без каких-то жестких позиций. Ну, Дим, скажи, пожалуйста, позиция мужчины в этом вопросе должна быть принципиальной. Если это моя семья, то мы в рамках моей семьи будем решать, как нам жить. Ваши советы мы с удовольствием выслушаем, но это рекомендательный характер. Это советы, а не указания, что нам делать. От тут би я ще раз хотів почути твій висновок з приводу того, що знайомство з батьками – це важливий етап, чи це можна сприймати як знайомство з друзями, з компанією, як знайомство з дівчиною? От наскільки це впливає на прийняття рішень і чоловіка, і жінки? Смотри, я вважаю, що знайомство з батьками – це формальний момент, ісключительно формальний. І можуть бути щасливі відносини, даже не познакомившись с родителями. Грубо говоря, знакомство с родителями никак не влияет на жизнь семьи. Угу. И это важно понять. Здесь, мне кажется, во время знакомства с родителями очень принципиальным будет способность показать свою позицию. Что, если мы говорим о позиции мужчины, то я позабочусь о семье, позабочусь о вашей дочери, и все проблемы, раньше вы ее решали проблемы, теперь ее проблему буду решать я. И тогда, когда мама увидит перед собой действительно взрослого, состоявшегося мужчину, тогда вот относиться к ним как к детям, которых надо научить жизни, ну, желание, я думаю, пропадет. Дім, сьогодні Макс знайомиться з сім'ями, з родинами дівчат. Наступного тижня ті дівчата, які сьогодні на церемонії троянд отримають троянду, будуть мати можливість познайомитися з родиною Макса, з родиною Холостяка. Можливо, поради дівчатам, як поводити себе під час знайомства. Тому що мені здається, для чоловіків стрес, але для дівчат, я, наприклад, згадую розповідь своєї мами, яка каже, що на знайомстві з мамою свого, мого тата, з майбутньою свекрухою, я просто промовчала чи десь просиділа. Ну, знаєш, як у відомому фільмі, краще мовчати. Які поради можуть бути дівчата? Смотри, здесь все достатньо просто. Нужно понравиться своєму мужчині. В нашому случаї це Максу. Якщо вдруг женщина пытается выстроить отношения с мужчиной, на которого огромное влияние оказывает мама, то надо 10 раз подумать, стоит ли выстраивать отношения с таким мужчиной. Поэтому понравится ли избранница родителям Холостяка, не понравится, вообще не имеет никакого отношения. Главное, чтобы она понравилась Холостяку. Если вдруг девушки будут видеть, что Макс почему-то, ну, я думаю, что это не его история, но если вдруг так окажется, что он, несмотря на то, что уже взрослый, состоявшийся мужчина, зависит от мнения своих родителей в отношении избранницы, то, ну, надо думать, хороший ли будет это вариант для мужа. Я думаю, це точно не про Макса, але подивимося наступної серії. Попереду сьогодні ще церемонія троянд. Ще хочу запитати, наддивляться також і чоловіки, і думають, чоловіча солідарність. Наскільки татусі впливають на стосунки донечки, сина, чи це все залежить, чи все ж таки ця любовна тематика – це про мам, про жінок більше? Як важливо сподобатися татусеві і як вони себе поводять? І ще раз, от ключова ідея. Так. Родителі, мами, папи, вони можуть хотіти на це впливати. Задача это влияние остановить и вообще не заботиться о том, нравишься ты родителям своего избранника или избранницы или нет. Как только ты начинаешь хотеть кому-то нравиться, ты уже изначально вступаешь в отношения, ну, с позиции снизу. Расскажите мне, что мне нужно делать. А какое отношение там у них с ними? Они же не будут вместе жить. И они не будут строить отношения с родителями, будут строить отношения друг с другом. Поэтому в первую очередь нужно фокусироваться на отношениях друг с другом. А знакомство с родителем воспринимать исключительно как формальный аспект вот того, что происходит.
Дім, як завжди, дуже корисні поради, дуже влучні. І мені здається, ти ламаєш стереотипи. І я думаю, що ми разом будемо ламати стереотипи. І ти, як професіонал, і ми зі свого боку, як творці проєкту «Холостяк». Твої побажання всім холостячкам країни. Зараз дуже багато дівчат думають, як знайти кохання. Які дівчата подобаються сучасним чоловікам? І що треба для того, аби зустріти принца, возможно, не на белом коне, а хотя бы на сером. Знаешь, что вот многие женщины действительно заботятся вопросом, как понравиться какому-то мужчине. Вот. Как понравиться холостяку, как понравиться коллеге по работе. Ну, не принципиально. У женщин есть такой вопрос. И он является неправильным. Перед тем, как озадачивать себя вопросом, как понравиться мужчине, надо сначала найти ответ на вопрос, а как понравиться себе. И вот когда женщина будет нравиться себе, когда она будет довольна тем, какая она, когда она будет довольна своей жизнью, довольна тем, как она выглядит, довольна тем, как она живет, когда она будет нравиться себе, вопрос о том, как понравиться мужчине, он перестанет быть актуальным, потому что ответ на него будет формироваться сам собой. Мужчинам нравятся женщины, которые нравятся себе. А если ты... А, трошки знов пропав зв'язок. Чекаємо, чекаємо. Просто так не відпустимо. Діму з ефіру. Так. Можна сказати, якщо... Угу. Зараз в ефірі. Не так, знаю, а якщо ти... А якщо дівчина хоче сподобатись там, ну думає, про що має думати дівчина, щоб сподобатись перш за все собі? О чем она должна думать? О том, что ей нравится. Головна порада дівчині, так, резюмуючи, треба сподобатись собі і полюбити себе, так? Щоб зустріти себе. А, да, нужно заботиться о себе, нужно думать о том, что нравится тебе, вести себя так, как ты этого хочешь, а не так, как этого хотят другие. Тут в каком-то смысле здоровый эгоизм. И любовь к себе проявляется в первую очередь в заботе о себе. Мы, когда любим детей, мы что делаем? Мы о детях заботимся. Мы для них все самое лучшее делаем. Мы их оберегаем. Мы проявляем к ним внимание. А если мы любим себя, то мы все лучшее себе, заботимся о себе, уделяем себе внимание. Вот с чего нужно начинать. Дім, цитую наших дописувачів, Карпачов найкращий, завжди гарні поради. Дім, це цитата, і я з цим погоджуюсь. Дуже дякую тобі за ефір, дуже дякую, що доєднався, за поради. Дивіться «Супермаму» з Дмитром Карпачовим, дивіться персональний аккаунт. До нових зустрічей. Спасибі, Дім. Дякую. Пока, Гриш. Дякую. Спасибі вам за те, що ви нас дивитеся. Я нагадую, це онлайн-пост-шоу проєкту «Холостяк». Щойно ми спілкувалися з психологом, телеведучим Дмитром Карпачовим. Дякую за те, що ви активні. Я нагадую, що попереду церемонія «Троян». Сьогодні Макс знайомився з батьками дівчат. І та й ті дівчата, які сьогодні отримають троянди, матимуть можливість наступної п'ятниці на СТБ знайомитися з родиною Макса. Це дуже відповідально. І найголовніше, ще раз резюмуючи те, про що казав Дмитро Карпачов, дівчата, полюбіть себе, закохайтеся в себе, і потім обов'язково вони притягнуться, найбажаніші холостяки країни і світу, вірте в себе, довіряйте лише своїм серцям, своєму розуму, так, дослухайтеся порад усіх подружок, вчителів, матерів, татусів, але перш за все слухайтеся своє серце, я переконаний, що кожна має право на своє щастя, і ми зробимо так, щоб вас, холостячок і холостяків, ставало все менше в нашій країні. І я, як ведучий найромантичнішого проєкту країни, зроблю все можливе. Я за те, щоб правильні сімейні цінності відчув кожен і полюбив себе по-справжньому. Ну і в нас сьогодні ще одна гостя. Я нагадую, що директорка творчої студії СТБ, яка створює проєкт «Холостяк», Анна Калина, має час зараз доєднатися до нас. І ви також зможете поставити ваші запитання. Чекаємо Анну в ефірі. Отже, так. Так, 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 так. Чекаємо нашу Анюту, Анну Калину в ефірі. Анечка, привет. Раді бачити. Привіт, привіт. Привіт, Гріша.
Ну, як завжди, сонячна, красива. Ну, хіба може інша людина створювати найромантичніший проєкт країни впродовж кількох років? Я тебе дуже радий бачити. Привітайся з усіма нашими глядачами. Тобі слово. Всем добрый вечер или доброй ночи. Это вообще мой первый в жизни прямой эфир. Я не только их никогда не вела, я их еще даже никогда не смотрела, поэтому мне будет страшно-страшно. Но я стараюсь ответить на всякие вопросы. Я с тобой, не бійся. Як тобі здалося? Ти дивилася сьогодні ефір, скажи мені? Ой, я сьогоднішній ефір смотрела большое количество раз в разных варіантах. Начиная со съемочной площадки. Так, сьогодні я обіцяв всім ексклюзив. Розповідай, Макс зустрівся з мамами, і дівчата про це не знали. Для них це була таємниця. Які були складнощі в організації і взагалі? Чи одразу підтримали ідею Макса, який сказав, я хочу спочатку познайомитися з майбутніми тещами, так би мовити, чи з майбутньою тещою? Чи мами одразу погоджувались? Що найскладніше було у спілкуванні з мамами, мабуть, перш за все? Ты знаешь, Гриша, тут как бы такая история. Девочки-то, конечно, у нас живут, и я думаю, ни для кого не секрет, что они у нас как бы без телефонов живут, ну, чтобы они в проекте были. Но все равно же они созваниваются с родными, родные-то за них переживают. И самое для нас было сложное в этой организации сделать так, чтобы мамы не рассказали девочкам, участницам о том, что мы их пригласили в Киев встречаться с Максом. И мамы не рассказали? Мамы вытримали перевед? Ты знаешь, у мам не было шансов рассказать, потому что мы придумали какую-то суперсложную схему, почему девочки несколько последних дней перед этой встречей никак не могут дозвониться домой. И знаю наш почерк. Так, а як мами хвилювались, не хвилювались, одразу погоджувались? Для мам це певний стрес, мені здається, Ані. От і в цьому сезоні, і в попередніх. Які взагалі слова підібрати для мам? Як поводять себе мами не лише в кадрі, а й за кадром? Чуєш з нами, так? Ну, да-да, тепер я знову тебе слышу, повтори, пожалуйста. Скажи, будь ласка, для мам, для татусів це великий стрес взагалі. Як заспокоїти батьків і чи нервуються за кадром, не в кадрі мами, татусі, чи вони вже готові на все? Да нет, конечно, нервничают. Я тебе честно скажу, для меня, например, вот этот эпизод, когда девочки знакомят холостяка со своими родителями, и холостяк знакомит девочек со своими родителями, для меня это самые любимые эпизоды, потому что это эпизоды, когда ну вот мы забываем, что мы снимаем какой-то телевизионный проект, потому что приходят мамы, они настоящие, они классные, у них нет как бы никакого образа, никаких придумок. Стратегии, даже если тактики, они есть, да, никаких тактик, никаких стратегий. Они приходят и рассказывают все как есть. Я вообще очень люблю это писать. Конечно, они волнуются. Мы стараемся максимально им объяснить, что будет происходить в кадре, что, как бы, что вот они входят, включается камера, не обращайте внимания на операторов и так далее, потому что девочки-то к этому времени уже давно все как бы знакомы с технологией съемочного процесса, а мамы нет. Но в этом-то как бы прелесть для меня всего происходящего, потому что мамы вот они такие, ну, настоящие. Я себе даже не могу представить свою маму, которая в какой-то момент приходит и дает интервью в телевизоре. Мне кажется, она все обо мне расскажет. Ти знаєш, в мене така була колись також практика. Я запросив маму в групу підтримки одного шоу. Так вона перші 15 хвилин просто мовчала, доки там ведучий чи я не звернувся. Кажу, мам, треба щось сказати. Тому так, камери все ж таки зупиняють батьків, але в той же час дають їм право, ну, розкритися і бути справжніми. Я ще раз всім нагадую, дякую, що ти підтверджуєш слова, що у нас справжні реаліті і все відбувається в реальному ефірі. Справжні батьки, не актори, не актриси, тому що це колись так. Ти згадала про те, як розкриваються батьки. В нас дуже багато форс-мажорів часом буває. Ну, не дуже багато, вони бувають, наприклад, нещодавно Макс забув вручити спочатку троянду дівчині, до якої взагалі була симпатія. Ти можеш згадати якісь форс-мажорні ще випадки, коли, я пам'ятаю, коли під час знайомства деякі холостяки так знайомились, що потім їм складно взагалі було з'явитися на церемонії троян, тому що татусі теж нервують. І як сьогодні, здається, тато Даші запитав, Даші, Макс, що ти будеш пити? Горілку, давай горілку. Тому це випробування. Що тобі спадає на думку про форс-мажори?
Ну, я такие больше про съемочные форс-мажоры. Например, вот в Таиланде мы снимали в этом сезоне в Таиланде, и у нас там было одно из свиданий. Девочки сжигали там некоторые элементы своей там одежды, которые напоминали им, да, о чем-то из прошлого, и с чем они хотели попрощаться. Так вот, они так классно сжигали, что треснул чан, в котором это все происходило, и огонь начал элегантно растекаться просто по полу. Слухай. Все было бы ничего, но очень не хотелось сжечь виллу, в которой все это происходило, поэтому пришлось в срочном порядке его тушить. Ну или, например, вот свидание Алины на позапрошлой неделе было свидание Алины, где она летала с Максом на вертолете. Вертолет сел в поле, но это Макс на вертолете, а Алина-то на машине с завязанными глазами. И Алиночка. И это было просто... Перед этим прошел какой-то то ли жуткий снег, то ли жуткий дождь. Все дороги развезло. В общем, закончилось все тем, что съемочная группа толкала эти машины, чтобы они доехали вообще до этого свидания. Это индивидуальное свидание Алины рискнуло не состояться. Ну, слухай, наші оператори, режисери і продюсери, і керівники вміють все, навіть штовхати машини. А які ще побачення були такими складними цього сезону в плані організації? Тому що часом наші холостяки, в даному випадку Макс, ставить непрості задачі і також каже, що хочу, я тут придумав, можете допомогти мені в організації? Можливо, згадаєш, що ще було непросто організувати для наших прекрасных холостяков и холостяч. Ну, сложно для нас была сложная неделя, когда Макс жил в доме с девушками. Потому что, с одной стороны, хотелось все снять, с другой стороны, не помешать ничему. Так. И там было очень большое количество людей и очень большой интерес между Максом и девушками, поэтому мы там, знаете, как это, и прятались, и камеры секретные расставляли, и где-то там тайное что-то развешивали, и двери закрывали, прикрывали, в общем... Слухай, старались как могли, а когда туда еще приехали родственники и друзья девушек, Это вообще был просто кошмар какой-то, там было сумасшедшее, Гриша, вспомни количество народу. Да, ты мне сказала, Гриш, тримайся, давай, рятуй Макса, перш за все. Слухай, сколько охоронцев охраняли комнату Макса, пам'ятаешь? Чи він зачинявся? Ну, Макс ответственный. Все, что произошло за нашими глазами, я думаю, что мы так и не узнаем. 100%, але влюбчивий, як сьогодні сказав. Скажи, будь ласка, ми почули сьогодні таку чоловічу точку зору. Хочеться почути жіночу, можливо, не лише як директорки об'єднання всього, яке робить на телеканалі СТБ, найрейтинговіший проєкт країни, проєкт «Холостяк». Наступного тижня ті дівчата, які сьогодні церемонію троянд пройдуть успішно і отримають церемонію, так і отримають троянду, будуть знайомитися з родиною Макса. Які поради можна дати, як дівчатам поводитись? Можливо, з досвіду попередніх сезонів, якісь помилки є такі найпоширеніші. Про що найкраще думати дівчатам, щоб розкритись і показати себе в найкращій формі? Ну, во-первых, первое, самое, что бы они ни делали, девушки, что бы они себе ни придумывали, обмануть маму и папу холостяка не удавалось еще никому. Мама точно видит, в кого влюблен ее сын, кто влюблен в ее сына, и поэтому, что бы там ни придумывать, ничего не выйдет. Это во-первых. Во-вторых, ну, конечно, на самом деле девочки готовятся, они там и подарки покупают, и речи придумывают, и тосты, и... как бы темы, на которые разговаривать. Но, ты знаешь, наверное, правильно говорить про свои отношения со своим избранником, в данном случае с холостяком. Я тут, правда, слушала Карпачева, который утверждает, что вообще все это формальность, и никому это не надо. Но мне лично было бы, конечно, обидно, если бы родные моего любимого мужчины считали, как бы не хотели со мной общаться. Ну, как-то так. Тобто треба намагатись сподобатись, так? Приділяти підготовці увагу і бути в найкращій формі не лише для обранця, для холостяка і для батьків. Варто сподобатись родині холостяка. Це впливає на його думку і рішення? Ти знаєш, я думаю, що всі взрослі мужчини в состоянии рішення приймати самостоятельно. Я не знаю, наскільки це прямо влияє чи не влияє. Я думаю, Макс сам в состоянии рішити. Но мне кажется, что любому мужчине, который любит свою семью, а для Макса его семья – это очень важно, он много раз это подчеркивал, мне кажется, ему было бы приятно и важно, чтобы его родные, самые родные люди,
как бы полюбили, что ли, приняли девушку, которую он собирается выбрать. Ну що ж, будемо тримати кулаки, як то кажуть, за наших дівчат на церемонії троянд, яка розпочнеться дуже скоро. Я хочу привітати тебе вже з дуже класним, успішним сезоном. І це не мої слова, а слова наших глядачів, шанувальників. І тобі слово, що б ти хотіла всім побажати, тому що в нас залишається не так багато епізодів, коли вся країна дізнається, хто і що і як, і після шоу. Тому, та, ще раз величезні оплески всій команді, яка стоїть за цією картинкою, яка щоденно і щоночі працює. Твої побажання всім-всім-всім прихильникам. Я, звичайно, хотіла, чесно говоря, хочу сказати спасибо, що ви нас смотрите. Ми всі взагалі дуже старались. Ми Макса дуже довго іскали і дуже раді, що ми його знайшли. Ми как бы расскажем все самые-самые главные секреты, Гриша, которые ты не успел рассказать в финальном пост-шоу, несмотря на все карантины. Класс! Оно будет... 13-е. Да, это будет 13-е пост-шоу, оно будет в эфире 29 мая. Мы там все расскажем, все покажем, все, что не показали, и узнаем все то, что не успели узнать в сезоне. Там, например, как Макс отреагировал на то, что Вика припрятала сережки. Ну, например... І не лише про це, а клас, ексклюзив від Анни Калини в нас в онлайн-пост-шоу, 13-му пост-шоу бути класному. Ну, в цьому році єдиному, Гріша. Перфектному, так-так-так, всі чекаємо, ну і дізнаємося, чи буде наступний сезон проєкту «Холостяк». Обов'язково залишайтеся з нами. Анна Калина, як завжди, відверто про все і про найрейтинговіше шоу країни. Анічка, дуже дякую тобі. Біжи дивитися церемонію троянд. Готуй наступні ефіри. Всій команді вітання. Спасибо, до свидання. Зустрінемося на пост-шоу. Пока-пока. Ну що ж, приємний ексклюзив, 13-те пост-шоу. Я нагадую, що це онлайн пост-шоу проєкту «Холостяк». Ви з нами, нам надзвичайно приємно, що ви активні. І скажіть мені, напишіть дуже скоро. Макс, вітання передаємо. Шле сердечка, наш головний герой. Пишіть також Максу. Підтримайте його перед важливою церемонією троянд. Наступної п'ятниці ми обов'язково зустрінемося в онлайн пост-шоу. Гріша, ви найкращі. Дякую, дякую дуже. Сьогодні у мене в гостях були Дмитро Карпачов, Анна Калина. Поділилися своїм досвідом, знаннями. Ну і, як завжди, ви були. Не встиг прочитати всі ваші повідомлення, але переконаний, що наступної п'ятниці в 22.00, одразу після знайомства Макса з батьками, зі своїми батьками, Макс знайомитиме дівчат, ми зустрінемося тут в онлайні на офіційній сторінці проєкту «Холостяк СТБ». Дивіться завтра «Неймовірну правду про зірок» о 9.30. Надія Матвієва, Григорій Решетнік розкаже всю правду. Додивляйтеся, не пропустіть сьогодні церемонію троянд. Всі-всі-всі мерщі на телеканал СТБ. Нові серії, нові сезони, нові прем'єри. У неділю, з понеділка, тільки для вас. Любіть одне одного, будьте найкращими. Ну, і сьогодні ми зрозуміли, що буде 13-те пост-шоу, буде неймовірний фінал, тому обирайте найкраще, кохайте, будьте коханими. Це онлайн пост-шоу «Холостяк». До нових зустрічей, Григорій Решетнік. І вже традиційно хочу, щоб ми разом станцювали. Поїхали, танцюють всі. Церемонія троянд попереду. До нових зустрічей. Найкраще пошо України. Григорій Решетнік, люблю вас. Всі мерщі. Come on.